Я думаю, що у нас конституція дуже неплоха. Я думаю, що наша нинішня конституція дуже непогана. Можливо, якісь невеличкі зміни і можна внести, але головне – це її виконувати. Конституція вся наша нинішня, вона несправедлива, по-чесному скажу. Не знаю, як вам правильно об'яснити, я не знаю, як правильно об'яснити, але мені не подобається ця конституція. Тому що старе вже. Гадаю, що ця конституція вже застаріла, це по-перше. А по-друге, є нові реалії життя, їх треба враховувати. А зараз, я думаю, народ взагалі об этом особливо. Нині народ над цим особливо не замислюється. Всі думають про себе, як грошей заробити. А конституцію верхівка влади завжди пише під себе. І вони ж паринки для себе залишають в усіх законах. І нову конституцію під себе напишуть, може, щоб президента в парламенті обирали. Чи вона потрібна, чи ні? Мені добре зі старою. Мене задовольняє і ця конституція, бо вона виконувалась. Я вважаю, що вона не потрібна. І зараз, ну, як сказати, більше треба будівництвом займатися законів, які допоможуть бізнесу, які допоможуть підприємництву. Конституція, її не сильно соблюдають зараз. Нашої конституції не дуже то й дотримуються. Це всім відомо і всі це бачать. Треба міняти уряд, весь його склад, а не конституцію. Конституція тут ні до чого. Немає ніякого змісту, якщо ми будемо просто переписувати конституцію. Нам треба змінити докорінно наш уряд, нашу систему. І для цього треба підняти народ, а народ, я бачу, що вже настільки зневірився в Україні, що просто не збирається підніматися і не збирається щось робити.